Мене звати Олена Гаджега. Я керівник та викладач англійської у навчальному центрі «Поліглот». Впевнена, якщо ви колись вивчали англійську, то маєте бажання говорити вільно. І часто при неочікуваній зустрічі з іноземцем все, що пригадується, це вирази «Who is on duty today?» та «I'm glad to see you». Бувало? Страх говорити іноземною мовою ще називають «language barrier». І сьогодні я дам вам поради, які допоможуть цей бар'єр подолати. Отже,